Операція «Перевізник зима-2012» триває з 22 листопада по 17 грудня. Вона направлена на виявлення та усунення недоліків підготовки пасажирського транспорту до роботи у складних погодних умовах. Під час проведення операції особлива увага приділяється питанням технічного стану автомобілів, а також обов'язкового медичного огляду водіїв. З 22 числа ми перевіряли технічне состояние шин, то есть износ протектора шин, состояние тормозной системы проверяли. Также проверяем комплектность тех же самых автобусов, это огнетушители, аптечки, чтобы было укомплектовано транспортное средство в соответствии с действующими требованиями. У ході перевірки також здійснювався посилений контроль за дотриманням правил дорожнього руху водіями автобусів. В першу чергу це швидкісний режим та перевезення пасажирів у кількості, що не перевищує дозволену норму. Перегрузка автобуса очень влияет на устойчивость транспортного средства на дороге. И при определенном вираже, на определенной скорости, автомобиль может потерять управляемость вплоть до опрокидывания. Так что мы на это обращаем внимание. Также принимаем меры водителей, очень суровые меры, штрафы там очень большие. За період операції працівники ДАІ склали 15 протоколів про адміністративні правопорушення на водіїв пасажирського транспорту. Серед них 4 – за несправний технічний стан автомобіля, 1 – за керування транспортним засобом у нетверезому стані, а інші – за порушення правил дорожнього руху.